Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляд залетіла не звичайна відьма, а геловінська. Так символічно вийшло, що після початку війни у 2014 році переїхав в місто під назвою Конотоп. Центр відьмовського шабашу та місто відьм. Вам же лячно? Буду відвертим, мені імпонує саме свято, тому в свої молоді роки Ганс полюбляв вдягатися в різні костюми та косплеїти різних персонажів. Наприклад, того ж Діна Вінчестера з відміткою Каїна, ворону з Бренданом Лі, тощо. Ну ви самі можете все побачити. Пам'ятаю свій перший івент на Геловін, де не встиг забрати Франка. В мене тоді роутер помер і частково грав з 2G на роботі. Так, вам не почулось. Тоді ще не було 3G в Конотопі. Та й ми, як переселенці, жили на зйомній квартирі і не на одній, і не завжди там був нормальний інтернет. Потім був івент, де забрав Дракулу замість Гелсінга. До речі, вітаю Дмитра з отриманням легенди. Потім був Лупус та Предатор, котрі я з радістю пропустив. Хоча, вибачаюсь, там був не Лупус, а цей Вінтихлятор. Пізніше, пам'ятаю, був фоліант Налікана. А далі в нас були знищувач або анігілятор та фараон. Ось останній, хоч і не мав ніяких нових механік, хоча швидкість переміщення по пустелі – це таке собі. Нова ж геловінська нагорода, а саме лісова відьма. Я не лісова нечисть, я мавка. Ух, вибачаюсь, це щось життя тебе добре напотаскало. Буду відвертим, не впізнав. Шановні, не забувайте підписуватись на канал, якщо вам дійсно цікаво подивитись огляд нової лісової відьми. Пишіть коментарі, що бачив, як вам нове відео і, звісно, для підтримки каналу. Менше за слова, більше за справи. Рушаємо! І почнемо ми по старій добрій традиції з броні. Лісова відьма – це в нас важкий колекційний танк 7-го рівня. Її сферична башта мені чомусь нагадала по розмірам цвинтарника, котрий у свій час залетів Mad Games. Розглядати броню будемо в прицілі фараона, котрий має 194 мм пробиття на бронебійних. Звісно, граючи проти 8-х рівнів, в нас будуть проблеми. Але ви тільки подивіться на ці м'ясісті форми. Лісова відьма майже не має слабких місць. Лоб башти має 193 мм, а корпус вже 128 мм. Пробивається тільки в НЛД та борта башти, тобто граючи проти 6-х рівнів, можна буде робити хлопакам ось так. Пісуном в обличчя! Наприклад, цвинтарник має трішки більше слабких місць і вже виглядає не таким захищеним. Якщо під час бою підняти гармату вгору, слабких місць у відьми стає ще менше, і під час КД це дійсно може врятувати життя. Як бачите, борт башти пробивається без проблем і танкує тільки при грі в лоба. Гуслі не мають додаткових екранів, а якщо під'їхати ззаду на середньому танчику, то з легкістю можна намацати БК, котрий з другого разу може зробити бадабум. З приводу візуальної складової, танчик стоїть на трьох китах. Це великий камінець, котрий і виконує 90% пропорцій танка. Гілки, котрі працюють для маскування і щоб відлякувати ворогів. До речі, ми маємо дві гармати. Одна вже не працює, але завдяки лісній магії тримається на гілках. Та різноманітні вогники, чи то взагалі зелені світлячки. Позаду башти можна побачити ловець снів та містичний ліхтарик. Чи вийшло в моторошно? Не певен. Більше вмазано, як на мене. До речі, Ганс тут приготував для вас, як зібрати лісову відьму в домашніх умовах. Всім привіт, з вами Ганс. І сьогодні наша регулярна рубрика DIY. Зроби своїми руками. Якщо в тебе немає грошей на донат і ти не можеш забирати лісову відьму, зробимо її в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться берема. Два камінця. Тепер беремо. О! Каже, сірників нема. Що це в нас? Дровиняк беремо і гірлянда. Лісова відьма готова.
Жарти жартами, але лісова відьма дійсно нагадує Айфейс, котрий отримали лише одиниці гравців. В мене, наприклад, до сих пір немає цього чудового танчика в колекції, хоча контейнери з бойової препічки відкриваю давненько. До речі, лісова відьма отримала механіку аварійної гуслі, котра також дає можливість рухатись назад зі швидкістю 4 км на годину, якщо збита гуслю. Так, звісно, останні геловінські нагороди мають неабиякі монструозні розміри. Відьма не виняток. Вона теж полюбляє великих. Але на фоні цвинтарника виглядає трішки меншою, хоча до тентідного лікана їй далеко. Навіть боюсь уявити, через що приходиться проходити екіпажу цих танків, щоб керувати такими монстрами. Напевно, там без заспокійливих засобів не обійтись. Я так розважався, що забув випити свої ліки. Відкатавши перші 5 боїв, можу поділитися враженнями від лісової відьми. Танк вийшов добренний. Починаючи зі швидкості, наголошую, їздить приблизно так само, як і фараон або цвинтарник. Назад відкатуємо досить швидко, тобто не дарма маємо одразу 4 гуслі. Скільки? Максимальна швидкість 36 км на годину, а середня 28 км на годину. Для важкого танчику достатньо. Відчуття того, що ми постійно десь плетемось позаду, немає. Як і цвинтарник, він може смачно відкусити обличчя, якщо заїхати в 6-й рівень тараном. Взагалі, в мене відчуття від гри на цвинтарнику постійно переплітаються. Танчики дійсно багато в чому схожі. Хоча і суттєва різниця все ж таки в гарматі є. До речі, якщо придивитися, іноді приціл сам по собі починає блимати та якось трибати, нібито мерехтить. Чи то лісова відьма забула копченої паприки бахнути? Чи то в неї навпаки вже починається ломка по знищенню інших танків. Я вже думав, проблема в мені. Але згадавши, що взагалі не тримаю чарку горілки в руках, розумію, що відьму якось тригерить. Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба. Можливо, розробники хотіли додати якусь родзинку лісові відьми, але вийшло так, нібито вона тільки що вийшла з будуна. А тепер найсмачніше – гармата з дозарядженням на 4 постріли. По гарматі ми маємо 3,8 секунди час зведення, по влучності і все в нас все ж таки непогано, КВН вниз лише мінус 6 градусів, але в більшості випадків вистачає. З приємного КД між пострілями встановлює 2,61 секунди, повірте, в рандомі навалює тільки так. Тобто 6 рівні вони мало того, що не можуть нормально пробити, так ще й будуть відлітати по КД. Останній снаряд, як у Кера 45 тонн, резервний і має 18,11 секунди. І це в нас час перезарядження. Якщо встановити калібровані снаряди, пробиття становитиме 187 мм. Для 7-го рівня вистачає за очі. Середнє пошкодження за постріл встановлює 240 одиниць. В сухих підрахунках ми можемо всадити 960 з барабану. Скільки? Дітлахи, граючи на 6-х рівнях, постійно будуть рюмсати. Як бачите, лісова відьма вийшла на диво чудовим танком. Без перебільшення, це імба на рівні руйнівника або знищувача. Звісно, якщо віддати весь барабан і поряд нікого не залишається, то рандом вас з'їсть. Так само і проти 8-х рівнів ви легко не відіб'єтесь. Ми – легка мішень. Але в топі це дійсно лісова відьма, котра затащить тебе в кущі, здере з тебе весь одяг і надере тобі дупу. І тільки Ган згадає, як тебе звуть. Вийдіть отсюди. Вийди отсюди. Розбійник ти. По фарму 40, 50 або 60 тисяч чистими за 2 або 3 к на стріло. Приблизно як і інші 7 рівні. Нічого видатного. Але грати на новій відьмі дійсно приємно. Якщо є можливість, раджу вмазатись і забрати її собі в ангар. Я собі її обов'язково заберу. На цьому в мене все. Якщо хочете підтримати канал, можете оформити спонсорську переплату або приходьте на прямі трансляції, щоб підтримати автора. До зустрічі в нових відео. Побачимось. Можливо.